Ужгородському сервісному центрі МВС без ажіотажу, але людно. Ось цей чоловік, до прикладу, стає у електронну чергу. Пан Олексій саме отримує талончик. На заміну водійського посвідчення. Так, а що трапилося? Старе, старого зразка? Чи... Ну, старе, кажу, треба поміняти. Так, і що для цього треба? Ще кажу, талончик взяти. На третьому поверсі, уже згідно черги, кожен отримує необхідну послугу. Запрошуємо номер 136 до столу 5. Реєстрація, перереєстрація транспортного засобу та оформлення водійських посвідчень, як нових, так заміна через певні зміни та старого зразка. Такі найбільш затребувані наразі послуги. Реєстрація автомобіля. Ставлю на нові номера. Здавати теоретичний іспит. Ми в автошколі готувалися. Так, поки що не знаємо, чи важко, чи не важко, бо ще не здавали. Перший раз сьогодні. Перереєстрація транспортного засобу. Так, які документи для цього потрібні? Що тут? Скільки часу займає? Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Ну, паспорт, мій ідентифікаційний код, продавця, покупця. У мене вже є висновок експертного дослідження. Займає часу, не знаю, не. Ви в електронну чергу записалися чи у порядку живої черги? У порядку живої черги, от у мене талончик є. На 11.29, тому я знаю, півгодини, напевно. Звернувся за заміною прав. У мене були тимчасові права, які видаються на 2 роки, і потім міняють їх на постійні на 30 років. Що для цього потрібно? Записатися онлайн або взяти талончик на першому поверсі, прийти на ту дату і час, яка зазначена в талоні, і у вас приймають документи і все оформляють. Все супер, все швидко. Від 4 до 7 десятків відвідувачів за робочий день у середньому обслуговує один адміністратор сервісного центру. Залежить від напливу людей. Найбільше навантаження на вівторок, середу та п'ятницю припадає. Найчастіше за останній період звертаються з перереєстрацією транспортних засобів з одного власника на іншого. Це було з листопада місяця. До листопада за літній період, літній-весняний період прошлого року, минулого, було більше переваги, видавалася реєстрація за кордону транспортних засобів, бо на той період був пільговий період розмитнення, відповідно, велика кількість громадян зверталася з такою операцією. Останнім часом це вже пішло переписування цих автомобілів перереєстрації, які вже є зареєстровані на території України. Відновлення свідоцтв про реєстрацію автомобілів, заміна номерних знаків, інші такі операції. В зв'язку з ситуацією, яка є в країні, то досить велика кількість звертається з втратою посвідчення водія. Багато людей, які покинули території окуповані, як правило, документи повтрачували, і от із такою процедурою. Є багато досить і першопочатківців, які закінчують автошколи. Перебої з електропостачанням у сервісному центрі немає, каже Юрій Табаков. Бувають з інтернетом, але ненадовго. Також у роботі на заваді стають повітряні тривоги. Тому обслуговують швидко і надають послуги у повному обсязі. У 2023 році з'явилися інновації, про які варто знати закарпатцям та гостям краю. Зокрема, зміни торкнулися номерних знаків. Останнє нововведення – це можливість оплати за платне зберігання номерних знаків онлайн. Це, знову ж таки, покращує сервіс, це надає більше зручності громадянам. Раніше потрібно було обов'язково з'явитися до сервісного центру безпосередньо та надати квитанцію про те, що ти оплатив бажану кількість днів платного зберігання номерного знаку. Наразі це можна зробити онлайн, що, знову ж таки, спрощує цю процедуру. Окрім того, корисним нововведенням є можливість закріплювати номерні знаки за членами родини, за дружиною, чоловіком, братом чи дітьми. Це, знову ж таки, ми пішли на зустріч нашим громадянам, тому що багато хто виявляв бажання зробити номерні знаки в подарунок, робити сімейні номерні знаки, певну комбінацію числову. Тому це було сприйнято позитивно громадянами, та наразі вони вже активно користуються нововведенням. Найпопулярніші серед краян номерні знаки вартістю 4800 та 9600 гривень. Решта купують менше. Найдорожчі, до слова, коштують 36 тисяч гривень. Постійно працюємо в напрямку цифровізації, тому що, на моє особисте переконання, це найлегший і найефективніший спосіб боротьби з корупцією, зокрема і в нашій структурі теж. Чим менше контакту з людьми, чим менше людського фактору, тим менше корупційних ризиків. Тому ми запровадили, окрім деяких моментів, пов'язаних з номерними знаками, ми також запровадили нововведення, пов'язані з посвідченням водія, зокрема щодо їх обміну.
Наразі замовити обмін посвідчення водія можна через електронний кабінет водія або через Дію. В такому разі громадянин заповнює всю інформацію про себе, відбувається звірка даних з державними реєстрами, а безпосередньо отримати вже надрукований бланк нового посвідчення можна в сервісному центрі або навіть замовити доставку Укрпоштою. Варто нагадати, заміна прав проводиться у разі непридатності посвідчення для подальшого користування, до прикладу, зіпсовано, записи не читаються тощо. У випадку зміни персональних даних власника, прізвище, ім'я по батькові, стать проводиться на підставі документи, що підтверджує таку зміну. А ще за бажанням власника, наприклад, з метою отримання більш сучасного бланку або уточнення персональних даних латинськими літерами, заміни фото тощо, а також після закінчення строку дії. Так, сервісні центри, як і будь-який державний орган, намагаються максимально адаптуватися до нових умов. Зокрема, у військовий стан ми продовжили всі строки, практично всі строки, які пов'язані з наданням адмінпослуг. Тобто, якщо громадянин не встигає з тої чи іншої причини, наприклад, 10-денний термін поставити на облік автомобіль, ці строки продовжені до закінчення військового стану. Тобто, жодної відповідальності з боку сервісних центрів до громадян не буде. Ми навпаки йдемо на зустріч громадянам. З іншого боку, було введено екстериторіальність, тобто можна отримати послугу незалежно від місця реєстрації. В такому випадку громадяни, які отримали там посвідчення, чи в принципі зареєстровані на території будь-якої іншої адміністративної одиниці, вони на Закарпатті отримують так само, з такою самою зручністю послуги, як і в себе вдома. Окрім того, постійно працюємо з військовослужбовцями, без черги завжди надаються послуги. Незважаючи на військовий стан, змогли забезпечити наявність всієї спецпродукції на території Закарпатської області. Ми забезпечені в повному обсязі номерними знаками, спеціальною бланковою продукцією, плівками, технікою, тому робота здійснюється абсолютно безперебійно. Крім того, у 2023 році планують розширити спектр послуг, які можна отримати онлайн через портал «Дія». Деякі з них вже анонсували. Насправді, в пріоритетному плані на 2023 рік дійсно запроваджено такі нововведення, як можливість через портал «Дія» здійснити операцію відносно процедури перереєстрації, реєстрації транспортного засобу. На стадії розробки ми обов'язково проінформуємо, коли така можливість з'явиться для громадян. Адже, насправді, сервісні центри МВС намагаються максимально, як найзручніший спосіб зробити те, аби наші громадяни отримували якісно і швидко послуги. Напрям на діджиталізацію і надалі будуть активно впроваджувати у всіх сервісних центрах України, у тому числі і у 7 діючих на Закарпатті. Варто додати, у 2023 році у краї планують відкрити ще один сучасного зразка.